Вітаю! Відкрити продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події четверга – далі у випуску. Ін'єкція номер 2. На Дніпропетровщині розпочали щеплення від ковід другою дозою вакцини «Коронавак». Рух відновили, але частково. На Нікопольщині завершується будівництво переправи через річку Чортомлик, яка обвалилася торік під вантажівкою. Останні дзвоники у школах Дніпропетровщини пролунають, але з урахуванням карантинних обмежень. Підготовка урочистостей у розпалі. Роверів на дорогах Дніпра стає більше щодня, натомість велосипедна інфраструктура шкутильгає. Від найдавніших часів до сьогодення у педагогічному коледжі Дніпра презентували короткометражний фільм «Історія освіти Дніпропетровщини». Про це та інше більш детально. Вже з водою. Держпідприємство, що обслуговує водоканали Синельникового, Павлограду, Першотравенська та Тернівки, підключили до електропостачання. Тож воно відновило поставки води. Нагадаємо, через борги за електрику Дніпро, Західний Донбас знеструмили. Тож 11 травня без води залишилися майже 300 тисяч жителів області. Голова облради Микола Лукашук каже, електропостачальнику виплатили частину боргу – майже 7 мільйонів. 2,5 з обласного бюджету, інші – з бюджету Тернівки, Павлограду та Першотравенська. В свою чергу директорка підприємства, що поставляє електроенергію, відзначає, всі гроші вони ще не отримали. Дніпро, Західний Донбас лише надіслало гарантійного листа, яким зобов'язалося виплатити залишок до 17 травня. Ми провели спільну нараду з мерами городів, виділили фінансування, в тому числі виділили фінансування через наш Синельниківський водоканал, який знаходиться в тому числі у спільній власності громад. Буде заповнюватися система, можливо, там в Тернівці вода буде трошки пізніше. Але якщо ми кажемо Синельниково-Павлоград, то я думаю, там година-дві після включення там вже повинна бути вода. Ймовірні проблеми з водопостачанням і у дніпрян. Споживачі заборгували 600 мільйонів гривень. Через це вже у червні місто може залишитись без води. Про це попередив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Тому цього тижня на засіданні міської комісії розглянуть питання про надання водоканалу дозволу відключати боржників. Насамперед, це стосується тих, хто завинив більш як 1000 гривень. Зараз це 30% містян. Не витримали і все зробили самі. Мешканці вулиці Мальовнича Балка у Дніпрі самотужки відновили дорогу. Кажуть, її там не було років зо 30. Вони втомилися ходити чиновницькими кабінетами, де чули лише обіцянки. Тому скинулися грошима і власноруч намостили дорогу вздовж своїх домівок. Вулиця Мальовнича Балка у Дніпрі метрів зо 200. Вона прямує під кутом, та ще й дорога була вся у вибоїнах. Тож виїхати звідси автівкою було неможливо. Машини не могли розігнатися або перескочити ями, говорять місцеві. Нам треба було визвати скорую. Скорая ні сюди, ні спускається. Вона останавливається. Чорт знає, де возле тебе. Тут живе дуже багато пожилих людей. І сюди ні скорая, ні пожежна, нічого не може доїхати. Винуждені самі робити дорогу, тому що у всіх машини, у всіх маленькі діти, пожилі люди. Тож мешканці кількох десятків будинків скинулися по 5,5 тисяч гривень, закупили потрібні матеріали і самі зробили дорогу. Загалом витратили 43 тисячі гривень. Втім, намостили лише 30% вулиці, каже місцевий Максим Євсеєв. Щоб все закінчити, потрібно ще понад 60 тисяч. Сітку там рабицю, там всякі там кладочні сітку і так далі. Тобто всі, у кого були, там всі з вулиці посносили і все своє зложили. Тобто все остальне приходилось покупати, висипати і своїми силами збиратися, там все робити самостійно, вручну. В нашому государстві по головці за це погладять вряд ли. Не все так просто, каже адвокат Станіслав Ліфлянчик. Тепер за законом людей можуть покарати за те, що вони самостійно зробили собі дорогу. Коли ми, граждані, просто так беремо эту дорогу, ремонтируем и кладем новую дорогу, то получается мы ту хорошую, которая де юре хорошая, а де-факто плохая, мы де юре повредили ее и положили новую, какую посчитали нужным. То есть мы нарушили действующее законодательство.
Из-за этого благоустрой может приехать составить акт. И далее вас могут привлечь к ответственности за совершенное административное правонарушение, а город к вам может выставить требования по компенсации. Відтак, адвокат радить дніпрянам надалі брати дозволи на реконструкцію. У міськраді ситуацію не коментують. Натомість нагадують людям, що вони можуть звертатися до депутата свого округу, аби він допоміг з вирішенням проблеми. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий». Їздять, але лише по черзі. На Нікопольщині завершується будівництво переправи через річку Чортомлик. І хоча рух транспорту дозволили, будівельна техніка там теж ще працює. Що залишилося зробити і коли міст відкриють повністю, дізнавалися наші журналісти. Водії, жителі навколишніх сіл, а також Нікополя та Покрова, як ніхто, відчував на собі усі незручності, пов'язані з ремонтом мосту через Чортомлик. Кажуть, коли переправа обвалилася, в об'їзд накатували по кілька десятків кілометрів. Зараз доїхати додому вже можна швидше, розповідають кермувальники. Об'їжджали, так, час времени теряли по ямам, по другой, по об'їзду. Уже місяць катаємося хорошо, а сьогодні реверсне движення поставили. Прекрасно стало, так, так би і раніше. Нікополь, Дніпропетровськ буває їздити. Коли його не було, то було складніше. Во-первых, дорога була об'їзна, плохая. Вона тоді була ізначально плохая. Вона зараз, як би, її вже вбили після об'їзду. А зараз хорошо все. Міст, що обвалився під фурою рік тому, наразі вже проїзний, транспорт там рухається в обидва боки. Але повністю переправу ще не відкрили. Мають демонтувати старі опори і доробити нове дорожнє покриття. А ось у якому стані конструкція під водою, перевіряють аквалангісти. Фахівці перевіряють, як пережили зиму нові та старі опори. Старые они такие в плохом состоянии, а новые, что построили мост, то там все нормально. Опоры переживут еще не одну зиму, я так думаю. Ну, будемо сподіватися, що мост простоїть довго. На сьогодні спорудження мосту через Чортомлик вже наближається до фіналу. Ремонтники облаштовують освітлення та пішохідні доріжки. Завершити всі роботи у службі автомобільних доріг області обіцяють за 3 місяці. Кажуть, переправу не ремонтували років 60. Останньою краплею для неї стала та вантажівка у травні 2020-го. Її вагу зношена конструкція просто не витримала. Бо експлуатація цього моста дуже важлива, тому що це траса Н-23, траса національного значення, яка єднає місто Кривий Ріг з містом Нікополь. Іншого міста об'їзду тут немає. Ми остаточно його вже введемо в експлуатацію. Звідси буде обрана вже будівельна техніка, і у нас вже можна буде сказати, що ми закінчили роботи на цих ділянках. Зведення Нікопольського мосту фактично з нуля обійшлося в понад 500 мільйонів гривень. Частковий рух по ньому відкрили наприкінці грудня 2020 року. Руслана Козиряцька, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі біля кав'ярень та ресторанів почали відкривати літні тераси. Цього року, кажуть фахівці КП «Благоустрій», вдвічі більше охочих облаштувати вуличні майданчики. Аби власники дотримувалися правил, вони щодня проводять рейди. В першу чергу цікавляться дозвільними документами. Зокрема, сьогодні інспектори побували на площі Троїцькій. Тут порушень з організацією літніх терас не знайшли. Якщо ж потрібних паперів немає, кажуть інспектори, пояснюють, як отримати. Друге попередження – контрольне. Протягом тижня власник закладу має демонтувати незаконний майданчик або оформити документи. Якщо не зробить, терасу демонтують вже комунальні служби міста. Площадка знаходиться, в принципі, на тому самому місці, ніяких увеличень площадей, либо переміщень по-другому місцю дислокації. Здесь, в принципі, все, як у вас. Как и было в прошлом году. На момент, когда люди собираются выставить летнюю площадку, они подают документы со своего предприятия по ведению деятельности, также подают визуализацию объекта. То бишь, при рассмотрении заявки комиссия рассматривает внешний вид данного объекта и, если при необходимости, вносит какие-то коррективы, если это необходимо. Главный аргумент, конечно, чтобы оставалось место для парохода пешеходов и женщин с колясками. Сезон відкрито. На дорогах Дніпра з кожним днем з'являється все більше велосипедистів. Однак, за словами власників двоколісних, далеко не всі дороги міста облаштовані так, як треба. Тему досліджувала наша Вікторія Вахрушина.
Дніпрянин Владислав 9 років тому обрав для себе такий засіб пересування, як велосипед. Переконаний, аби колесити вулицями міста, неабияке значення має досвід. Хоча він і не гарантує безпечної поїздки. Велосипедист на дорозі, він найнезахищеніший серед усіх учасників дорожнього руху. Тому що навколо автомобіля оця залізна коробка, пішохід, він стоїть на своїх двох, він має якусь основу. Велосипед – це дуже хитка система, і падати з нього, свого досвіду скажу, доволі боляче. І краще з нього не падати. А щоб не падати, треба дотримуватись усім правил дорожнього руху. Автомобілісти кажуть, кермувальників двоколісних треба пильнувати. Може з'явитися зненацька. Не помітив, от тобі і ДТП. Я була велосипедистом у своє время. Я знаю, що іноді вони об'їжджають тротуари, лівньовки, ями, бугорки. Того, как бы я его вижу сдалека и уже начинаю объезжать как можно больше, давать ему радиус действия. Мне велосипедисты не мешают. Я радуюсь, наоборот, когда едут люди за здоровый образ жизни. И если есть возможность, я помогаю и пропускаю их. У патрульной полиции зазначают, кількість аварий на дорогах Дніпра за участю велосипедистов щороку росте. У 2020-му в місті зафіксували 86 ДТП. Натомість від початку 2021-го їх уже майже 90. Першопричина – недостатньо. Дотримання правил дорожнього руху як велосипедистами, так і іншими учасниками. В першу чергу це треба мати шолом, він береже вас у випадку падіння або дорожньо-транспортної пригоди. Треба рухатися якомога ближче до правої частини дороги, до бордюру, дотримуватись вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки, світлофору, також мати світловідбиваючі елементи. Для безпечного курсування Дніпром не вистачає місця, наголошують роверисти. Зокрема, боковий інтервал між велосипедом та транспортом надто щільний. Як бачимо, тут машини повертають по малому радіусу і залишають велосипедисту дуже мало місця для маневру. Бракує облаштованих велодоріжок, акцентують власники двоколісних. Чому ми кажемо, що Дніпро найгірший? Це не те, що ми не любимо наше місто, навпаки, нам за нього болить. Просто є рейтинги, які роблять наші урбаністи, з якими ми співпрацюємо. І за цими рейтингами Дніпро саме в частині комфорту для велосипедів пасе задніх. Велосипедисти підрахували. Наразі у Дніпрі для їхнього комфорту 5 локацій з облаштованими велодоріжками. Загальна їхня протяжність – 4 кілометри. Набережна Перемоги вже майже адаптована для велодоріжки, вона з'явилася вже від третього масиву до Інституту фізкультури. І зараз проходять ремонтні роботи в напрямку до Мерефо-Херсонського мосту. Ця частина буде адаптована. А в планах на найближчі роки у нас є ще набережна Заводська. Поки Дніпро наближається до Європи, кількість бажаючих покрутити педалі на веліку збільшується. Сьогодні, за неофіційними даними, у велоспільноті Дніпра понад 10 тисяч людей. Вікторія Вахрушина, Роман Івашенов, Open News, телеканал «Відкритий». Із передової до опікового центру. У Дніпрі лікарюють 4 бійців, які постраждали на Донеччині під час артобстрілу українських позицій. Військових 128-ї окремої механізованої бригади доправили в обласний центр каретами швидкої. Що сталося і як вони почуваються, знає Марія Трибушенко. Ну там треба було і там оставатися, або треба було через вогонь прийняти. Глаза закрили, так повипрягували. Так про події 5 травня згадує 43-річний Євген на псевдохутір. Розповідає, десь о 8-й годині бойовики почали обстріл їхніх позицій. Гатили з артилерійських установок і мінометів. Їхній бліндаж загорівся. Там було 9 бійців. В Євгена пошкоджена ліва частина обличчя та рука. Довгенько гупало, просто видержували в нас бліндаж. Ми вже куди й не бігли. Це вже потім, коли почало вже сипатися і осколки залітати через прохід, то вже почали дим валити. Загалом до другої лікарні Дніпра через артобстріл доправили 4 захисників. Відбулася евакуація, доставляли машиною швидкої допомоги, обстріл продовжувався. Ми обговорили, що немає потреби піднімати вертольот. Зараз бійці на стаціонарному лікуванні. Для їхньої реабілітації є все необхідне, кажуть медики. Вони отримали ожоги пламенем, загорілася одежда, від взриву снаряду. У них мається травма
у них, в общем-то, которая их жизни не угрожает. У них ожоги локальные в области кисти и лица, но достаточно глубокие. Оцінюється не як друга ступінь. Військові пробудуть у лікарні ще зо 3 тижні. Лікарі кажуть, за цей час рани від опіків повністю загоїться. Далі їх направлять до військового шпиталю, де фахівці прийматимуть рішення, чи продовжать бійці службу на сході. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 7 тисяч випадків COVID-19 за добу зафіксували в Україні. Ушпиталили понад 2,5 тисячі пацієнтів. Найбільшу кількість нових хворих зареєстрували у столиці, Харківській, Донецькій, Рівненській і Дніпропетровській областях. Зокрема, у нашому регіоні корону лабораторно підтвердили у 553 людей. Натомість подолали недугу вдвічі більше, ніж захворіли – 1127 мешканців. В антилідерах традиційно Кривий Ріг, Новомосковськ, Кам'янське та Дніпро. Всього підтверджених випадків по місту 55 313. Одужали 48 902 пацієнта з ковід. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5757 пацієнтів. На стаціонарному лікуванні 654 пацієнти. Ін'єкція номер 2. На Дніпропетровщині розпочали щеплення від ковід другою дозою вакцини «Коронавак». Імунізують освітяни, які беруть участь у ЗНО, маломобільних мешканців та їхніх доглядальників. Перший укол пацієнти отримали 4 тижні тому. Триває і вакцинація другою дозою комірнаті. Нею щеплять людей похилого віку, надзвичайників та прикордонників. Нині вже зробили 860 повторних ін'єкцій. Записатися на вакцинацію можна у сімейного лікаря або в застосунку «Дія». Загалом в електронній черзі на щеплення понад 38 тисяч мешканців області. На сьогодні на ранок уже проведено більше 74 тисяч вакцинацій, з них за добу 1550. Першою дозою в нас вакциновано 73 259 наших громадян і другою дозою 860. Із них по вакцинам Ковішилд 35 499, Коронавак 6935 і Астразенека 26 759. Пріоритет 65+. Вчора прем'єр Денис Шмигаль заявив, що всі, хто зареєструвався на вакцинацію в застосунку «Дія», зможуть отримати щеплення 15-16 травня в порядку живої черги. Однак пізніше у МОЗ уточнили, хто саме зможе імунізуватися від ковіда в найближчі вихідні. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, вони роблять все можливе, щоб почати вакцинацію людей, які записані в лист очікування у «Дії». Однак, по-перше, є певні можливості системи охорони здоров'я, а по-друге, зараз країна не має потрібних доз препарату, аби одразу зробити укол всім, хто в черзі. Їх понад 500 000, тому перевагу надаватимуть людям 65+. Від давніх часів до сьогодення у педагогічному коледжі Дніпра презентували короткометражний фільм «Історія освіти Дніпропетровщини». Побувала на прем'єрі і знімальна група «Відкритого». Освіченість у її різних проявах. Ця тема у центрі короткометражної стрічки «Історія освіти Дніпропетровщини». Її створили разом місцеві історики, музейники, науковці та журналісти. Кажуть, найскладнішим було вмістити багато інформації в 15-хвилинний відеоролик. У фільмі ми намагалися розповісти про історію освіти як процесу та як про історію системи навчальних закладів у нашому місті та регіоні загалом. Про те, як змінювалася ця освіта, які сфери життя вона покривала собою, скільки людей були залучені до неї. Автори розповідають, ідея народилася торік, а вже сьогодні результат своєї роботи вони презентували першим глядачам. Це майбутні освітяни – студенти педагогічного коледжу Дніпра. Студентка 4-го курсу Ольга розповідає, з цікавістю передивилася стрічку. Ми користуємось багатьма джерелами, нам розповідають педагоги, наші викладачі, але не було такого ще матеріалу, щоб можна було побачити. Але ми розуміємо, що коли ми бачимо це на екрані, ми це краще сприймаємо, розуміємо,
більш доступно нам це. І навіть це по-сучасному, я б сказала. І тому ми дякуємо за цей матеріал. Він дуже був цікавий і, головне, корисний нам, як освітянам. Викладачі коледжу, які також побували на прем'єрі, говорять, майбутнім педагогам фільм стане у пригоді. Ми залучили студентів 3-4 курсів, які якраз вивчають історію педагогіки в цьому семестрі. У них буде екзамен якраз з історії педагогіки, і тому, я думаю, вони зможуть пристосувати свої знання і під час екзамену, і в житті, і при роботі в школах. Фільм про розвиток освіти на Дніпропетровщині – перший у серії стрічок про історію регіону. У планах презентація кіно про скіфів та становлення промисловості. Мешканці області мають пишатися своїм краєм. Ми говоримо про патріотизм, ми говоримо про любов до краю, але якщо вони не знатимуть своє коріння, не буде на чому спиратися. Це основа. Знання історії – це основа для того, щоб розвиватися. Наступну прем'єру автори серії кінофільмів про минувшину нашого краю запланували на початок червня. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Останні дзвоники у школах Дніпропетровщини пролунають попри карантинні обмеження. Свято для дітей у навчальних закладах організують з урахуванням протиепідемічних правил. Просто неба без скупчення людей із дотриманням дистанції. В багатьох навчальних закладах вже розпочалася підготовка. У навчально-виховному комплексі номер 148 «Планета щастя» у Дніпрі побувала наша знімальна група. Останній дзвоник у школах області пролунає, однак свято мають організовувати без скупчення людей та з дотриманням соціальної дистанції. ОНВК номер 148 «Планета щастя» до справи підійшли творчо. Урочистості для випускних класів пройдуть на дворі, старшокласники вже репетирують вальс, а ось молодші школярі – власні танцювальні постановки. Закінчує цього року 9 клас і Олександр. У майбутньому хоче стати медиком, а поки вживається у роль ведучого шкільного свята. З цікавістю спостерігає за репетиціями однокласників. Коли несуть маленьку дівчинку або мальчика на плечі 11-класники, і вона дзвонить в колокольчик. Це теж дуже прикольно. Я хотів би якось раз, коли буду в 11 класі, нести. Керівники навчального закладу запевняють, попри карантин, знайшли можливість не позбавляти дітей свята. Зранку планують урочистості на вулиці для випускних 4-х, 9-х та 11-х класів. Але від кожного класу буде представник, бо будуть нагороджуватись найкращі учні. І тому кожен клас захоче отримати грамоти для свого класу. А потім вони ж розійдуться по класам і будуть їх там вітати. Однак, стверджують у «Планеті щастя», жодного учня не залишать без вітань. Протягом дня дадуть можливість усім провести на дворі флешмоби, спортивні квести, а ще організують на шкільній території танцювальні та співочі майданчики. Батьків, щоправда, цього року на останній дзвоник не запрошують. Тим, хто завітає, доведеться стояти в окремих зонах. А закінчиться день фото-челенджем. Світлини та відео зі шкільного свята можна буде переглядати вже у родинному колі. Кожний клас вийшло своє найкраще фото дня, і воно збере всю родину ввечері за чашечкою кави. І всі переглянуть залюбки в інстаграмі, фейсбуці, на сайті «Планети щастя» краще фото цього дня. Цього року останні дзвоники школярі почують тільки в тих регіонах, які на кінець навчального року не перебуватимуть у червоній карантинній зоні. Дніпропетровщина та, зокрема, Дніпро зараз у жовтій. А отже, шкільний вальс випускники танцюватимуть і свято відбудеться. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Покоління Z готове вражати. Після річної перерви через пандемію Дніпропетровська облдержадміністрація оголосила старт 3-го дитячо-юнацького фестивалю «Зефір». Його учасниками можуть стати хлопці та дівчата від 5 до 16 років і творчі колективи. Конкурсанти можуть співати, танцювати, декламувати вірші і навіть вражати акробатичними трюками. Дедлайн подання заявок – 20 травня. На сьогодні їх вже понад 2 тисячі, говорять організатори. Цьогоріч у зв'язку з карантином перший етап конкурсу проходитиме в режимі онлайн. Ви маєте можливість в онлайні заповнити анкету, передати своє відео зі своїм виступом, і ви станете учасником першого відбіркового туру Z-ефіру на Дніпропетровщині. Другий етап ми плануємо провести, він розпочнеться з вересня по грудень місяць. І якщо ми маємо надію, що вже закінчаться усі
карантини і якісь обмеження карантині. І тому з 1 вересня ми зможемо запустити другу частину, другий тур нашого фестивалю. І до новин спорту. Футбольні баталії у Дніпрі наближаються до розв'язки ігри у першій лізі українського чемпіонату. За 5 турів до фінішу команда із селища Шевченківка Магдалинівського району ВПК «Агро» вдома приймала лідера турніру – Рівненський «Верес». Утім, сенсації так і не сталося. Господарі поступилися супернику із рахунком 0-4. Що відбувалося на стадіоні «Метеор», бачив і наш В'ячеслав Куліш. Ані дощ, ані прохолодна погода не налякала дніпровських футбольних болівальників. Тим більше цьогоріч вони вперше від початку пандемії змогли прийти на стадіон, щоб підтримати свою команду. Їхній клуб ВПК «Агро» намагався дати бій безперечному фавориту української першості. Втім, для наших гравців футбольний поєдинок став холодним душем. Вже у першому таймі на 2-й і 30-й хвилинах матчу рахунок двічі схилився у бік гостей. Радий за результат і саме головне радий за якість гри. 4-0, я, звичайно, почали дуже агресивно, я налаштовував своїх футболістів, звичайно, і гол придав нас такої впевненості. Я рахую, що ми сьогодні заслужили цю перемогу. Саме головне, що є хороше відношення, футболісти розуміють, що робити на футбольному полі, тому я задоволений. По перерві футболісти «Вереса» продовжували створювати гольові моменти поблизу воріт господарів. А ось після цього розіграшу кутового м'яч вже втретє опинився у воротах ВПК «Агро». Автор голу – герой матчу Михайло Шестаков, який оформив хет-трик. Вийшли, вийшло забити, тому одразу где-то вот поймали ту впевненість. Ну і так все хорошо, удачно почало складатися. У нас задача завжди вийти і починати агресивно, з перших хвилин агресія, і якщо вийде, звісно ж, забити. Ну, в цій грі добре, що вийшло. Невдовзі гості провели і четвертий гол. Прицільний постріл у нижній кут воріт магдалинівців завдав Геннадій Пасіч. Господарі мали кілька шансів, щоб забити гол престижу, але то м'яч летів вище воріт, то як в цьому епізоді надійно грав голкіпер «Вересу». Тож, не щастить так не щастить, підсумував гру головний тренер ВПК «Агро» Сергій Соловйов. Хочу звинитися перед болельщиками. Сьогодні перша гра з болельщиками. Ми так безобразно зіграли. На сьогодні виграла команда, мабуть, та, яка більше хотіла. Неприємно пропускати на второй минуті. Плани ніякі, ми від своїх планів не відходили. Як вийшло, так вийшло. Після цієї поразки ВПК «Агро» залишається на 11-й сходинці у турнірній таблиці першої ліги чемпіонату України. Свій наступний поєдинок магдалинівці зіграють 16 травня у Тернополі з місцевою Нивою. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І на цю годину це все. Бажаю вам гарного вечора. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до нових зустрічей в ефірі.